Лід на Тернопільському ставі сьогодні небезпечний. Рятувальники звертаються до тернополян без потреби на кригу не виходити. Подекуди на озері вже є тріщини, а вода підійшла на поверхню. Є такий прикрий випадок в Волинській області. На сьогодні шукають двох неповнолітніх, які вийшли на кригу і не повернулися. Тому закликаємо і дорослих громадян, а особливо і дітей, які зараз перебувають без нагляду. Перш ніж ступити на лід, треба знати його товщину. У різних місцях річок та озер вона різна, бо міцність льоду послаблює течія. Синій або зеленуватий відтінок криги свідчить про її міцність. Товщина такого льоду – 7 сантиметрів, і він є безпечним. Блакитний лід – найміцніший, він має 15-20 сантиметрів. Крига сірого кольору свідчить про наявність води у товщі льоду. Не можна виходити, коли лід має зеленкуватий колір, тому що в тих місцях він стоншений. Стоншений він особливо при березі. Не можна перебувати в масовому скупченні людей на льоду. Мається на увазі ковзанки, катки, де лід може під вагою маси людей втрачати свою міцність. Рятувальники та медики звертаються до батьків, аби ті по можливості контролювали дітей. Не тільки розповідали про небезпеку льоду, а й нагадували правила дорожнього руху. Це є болюче питання, оскільки є тенденція до того, що часто діти потрапляють в дорожньо-транспортну пригоду, як пішоходи при переході дороги. Отже, бути особливо обережними. Слизькі дороги, не завжди навіть автомобіль може загальмувати, навіть в дозволених місцях для переходу. То треба з дітьми проводити особливо, ще раз повторну бесіду батькам.